агітації. Три випадки ми зафіксували підкупу виборців, три випадки перешкоджання передвиборчої агітації і два випадки використання адміністративного ресурсу. А тепер я коротко зосереджуся на цих всіх випадках. Якщо говорити про адміністративний ресурс, то спостерігачі опори зафіксували два таких випадки. Один випадок це відбувся 23 квітня, коли під час зустрічі Тягнебока в Дубровиці його супроводжував голова Рівненської районної державної адміністрації Олексій Бучинський. Це все відбувалося в робочий час. Також, якщо говорити про інший випадок, це дуже свіжий випадок. Він був вчора зафіксований спостерігачами громадянської мережі опора в Корці, коли в одному з кабінетів районної ради спостерігачі опори знайшли такий імпровізований штаб Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Там знаходилися агітаційні матеріали, символіка різна партійна «Свободи». І відповідно були знаходилися також люди. І відповідно наш спостерігач зафіксував також агітацію в цьому приміщенні, яка не містила вихідних даних. Тобто ми можемо говорити про те, що агітація в органах місцевого самоврядування і органах державної влади заборонена. Тут відповідно також є порушення.